Сьогодні хочу з вами поділитися відгуком на прекрасну книгу про українське IT. А власне, книжок саме про українське IT не так уже й багато в нашому видавничому просторі, тому ми в Є5 не могли пройти повз неї. Знайомтесь. Прекрасна книга, яка називається «Innovation in Isolation». Написана вона англійською мовою, і як тільки ви її розкриєте, вам одразу випаде привіт з минулого. Ці саме перфокарти, яка і ця перфокарта буде вам слугувати такою собі закладочкою до цієї книги. Сама книга безумно високої якості, надрукована з величезною кількістю фотографій і, власне, англійською мовою описує історію від 1940-х років розвитку нашого IT до сьогодення. Видана вона за величезної підтримки компанії MacPo, за що їм велика вдяка. І, власне, завдяки цій компанії я дізналася про те, що ця книга вже доступна до замовлень. Крім самої історії українського IT, ви так само тут знайдете історію дуже таких відомих українських IT-компаній, які досягли світового рівня. Це, власне, і історія самої компанії MacPo, та трошки от про їх бачення, про те, як вони стартували. Це такі компанії, як Riddle, Grammarly, Deposit Photos, PetCube, Ajax System, Фейс, Джубл та багато інших цікавих фактів. Тому, знову ж таки, дуже надихнулася наявністю такої прекрасної книги, дуже високою якістю, дуже естетично оформлена ця книга, і тому, безумовно, буду вам рекомендувати її придбати і підтримати таким чином такі видання, які дуже круто, що з'являються в нашому українському IT-просторі.